Вітаю в ефірі телеканалу «Правда тут». Підсумки дня, що минає. 12 квітня видалось багатим на події. Головні новини Львова та області розповімо вам уже за мить. Весняний комісійний огляд доріг на старті. Патрульні обстежують, у якому стані шляхи міста та області після зими. Кліщі розпочинають атаку. Як захиститись від членистоногих кровопивць? Психотропи на кордоні. У пункті пропуску Шегині службовий собака Банга облюбував одну із автівок. Спеціально натренований на пошук наркотиків гавкатий вказав на машину тернополянина. Тож легковик вирішили перевірити. І Банга таки не помилився. У багажному відділенні прикордонники знайшли 80 таблеток гідазепам та левана. Ці лікарські засоби містять психотропи. Тож порядок їхнього переміщення через держрубіж суворо регламентовано. Пігулки вилучили правоохоронці, далі цією справою займаються слідчі. Голова Пустомитівської райради Галина Гичка потрапила у ДТП. У селі Оброшине зіткнулися два легковики та вантажівка. Водій фури пішов на обгін, не обрав безпечної швидкості та не впорався із кермуванням, чим і спричинив аварію. Галину Гичку та її водія доставили до обласної лікарні, якою головує її чоловік. Як відомо, травми виявилися неважкими. Правоохоронці наразі встановлюють обставини події. Весняний комісійний огляд доріг на старті. Патрульні обстежують, у якому стані шляхи міста і області після зими. Перевірки доріг розпочали із Личаківського, Шевченківського і Залізничного районів Львова. Разом із інспекторами ревізували вулиці й мої колеги. Зійшов сніг, зійшов з асфальтом. Патрульна поліція розпочала весняний огляд доріг Львова та області. Найперше звертають увагу на найнебезпечніші артерії міста. На шляхах глибина вибоїни не повинна перевищувати 4 сантиметрів. Такі вимоги ДСТО. Та от на вулиці Курмановича яма на ямі, та ще й ямою поганяє. І ці дірки в дорожньому покритті, так би мовити, не відповідають стандартам. Міряємо глибину ями, вибоїни. Скільки вона сантиметрів? 8 сантиметрів. А ось ця яма ще небезпечніша. Її глибина 20 сантиметрів. Нас не цікавить там ширина чи довжина вибоїни, нас цікавить глибина. Від удару в край вибоїни він може пошкодити собі колесо або резину, або навіть диск. Відповідно, буде тоді дорожньо-транспортна пригода. Ця дорожньо-транспортна пригода вже оформляється, притягується відповідальна особа за ці недоліки і на неї складається відповідний протокол або постанова. Після цього потерпілий водій може подати на відповідальних за це посадовців позов до суду на відшкодування витрат. Перед цим потрібно лише зробити оцінку пошкодження автомобіля. Та пригадаємо випадок, коли на Рівненщині поліція оштрафувала за порушення правил дорожнього руху самого керманича. Бо той, бачите, в'їхав у вибоїну і пошкодив собі колесо. Водії ж нарікають, ямові ремонти – даремне закопування коштів. Адже дороги потрібно ремонтувати капітально і на роки. А у нас відбувається ось як. Як кажуть, ходить мужик з чайником і поливає дорогу. Це ж смішно. Було таке, що і колесо було в машині порвано через такі вибоїни, і ходова в машині – це все небезпека. Десь зминаєш яму, виїжджаєш на зустрічну, особливо вночі не. Це є небезпека. Якщо ж влітаєш в таку яму, додому хоч без коліс їдь. А комусь вибоїни на дорогах можуть коштувати життя. Не одне пробите колесо, звичайно, пробити бампери. Нікуди не дінеться від цього, від нашої ситуації, але хотілося б інше. Хотілося б, щоб наша влада дочулася до своїх простих мешканців. Але місцева влада нікого не чує і не бачить, адже перевірку шляхів та залізничних переїздів інспектори повинні здійснювати разом з представниками служби автомобільних доріг, Укрзалізниці та чиновниками. Однак на момент зйомки тут у залізничному районі цієї комісії ми не побачили, тому самі навідалися до чиновників. Вони, як завжди, відхрещуються, коштів на капітальний ремонт доріг нема. На рік з місцевого бюджету для залізничного району виділили лише 8 мільйонів гривень, а за ці гроші капітально відремонтувати можна хіба що одну вулицю. Отож, чиновники проводять лише поточний ремонт без жодних гарантій. Поточний ремонт, звичайно, що він не є якісний, він, я рахую, що, але іншого шляху немає. Ну, капітальним ремонтом ми не відремонтуємо, бо вулиці мають що 8 років, фактично має ремонтуватися. Якщо вулиця зроблена, через 8 років має зрізатися верхній шар асфальтобетонного покриття і влаштовуватись новий. У нас цих робіт фактично ніхто не робив років 50. Та виправдовувань ніхто слухати не хоче. Патрульні ж повинні складати приписи за кожну яму. За неякісну дорогу поліцейські штрафуватимуть чиновників, а мінімальна пеня за одну постанову – приблизно 1000 гривень.
Будуть винесені вимоги на кожен район міста Львова і області. Якщо вимоги не будуть виконані в встановлений законом термін, тоді будуть виноситися постанови по статті 188-28. Поліцейські кажуть, це лише перший день обстеження, результати вже невтішні. Перевірку розпочали з автошляхів міста та залізничних переїздів. Далі поїдуть по області. Огляд обіцяють завершити орієнтовно до 7 травня. Нагадаю, комісійні перевірки дороги патрульна поліція проводить двічі на рік – весною та восени. Минулого року за 3 місяці інспектори оформили понад 250 адмінматеріалів за порушення правил, норм і стандартів при утриманні автомобільних доріг і вулиць. Івана Галайко, Дмитро Кривенко, «Правда тут». У Львові знову у 3 бізнес-центрах шукають вибухівку. Це уже 2-е повідомлення за 2 дні. Інформація про замінування надійшла на електронну пошту управління безпеки міста від того ж адресата, що і вчора. На місцях подій на вулиці Героїв УПА, Промислові та Хмельницького працювали відповідні служби. Людей евакуювали. На щастя, вибухівки знову не знайшли. Окрім того, сьогодні на оперативну лінію 102 надійшло анонімне повідомлення про замінування Краківського ринку. Там теж ніяких небезпечних предметів вибухотехніки не виявили. Гайда на службу. У Львові урочисто відправили призовників, хлопці пройшли медогляд та обрали напрям подальшого навчання. Детальніше про весняний призов дивіться далі у випуску. Молоді хлопці, заплакані рідні та пакунки в дорогу. Це перша в цьому році урочиста відправка призовників. Лише за перші 2 дні на навчання відрядять понад 100 юнаків, а вже потім їх скерують по частинах. Перед відправкою у пункті обласного військового комісаріату хлопці в першу чергу проходять медогляд. Це повторне обстеження, тому заборона від медиків нести військову службу тут рідкість. Ну, буває, що просто дітвора вдома не стидається признатися, от в районі там думає, що хтось буде з нього сміятися. Там за якісь психічні розлади можуть не все розказати. За те ж саме нічне нетримання сечі можуть не признатися. Ой, подумають, а там потім товариші будуть знати. Ну, а вже як попадає сюди у Львів, ну, то вони вже починають говорити. У Олега проблем зі здоров'ям немає. Та все ж хлопець сподівається, що до нього віднесуться лояльно. Каже, він не проти служби, однак вдома в нього залишилася сестра-інвалід і мама-пенсіонер. Тому хлопцю доводилось поєднувати навчання, роботу і при першій можливості мчати до рідних на допомогу. В армію, як можливо, би хотів іти, якби були якісь інакші сімейні обставини. При зараз сімейних обставинах я просто не можу покинути маму з сестрою. Хлопці один за одним лише в спідній білизні та бахілах обходять медиків основних напрямків. Хірурги, терапевти, офтальмологи та інші лікарі ретельно оглядають новобранців, адже їх підпис вирішальний. Саме вони відповідають за те, чи витримають ці юнаки службу. Це є так би остання інстанція, тобто тут приходять хлопці, переважно, які вже прийшли всі воєнкомати, починаючи з районів, в області і так далі. І тут вже переважно всі придатні. Усі медичні підписи зібрали, далі урочистості на плацу. Тут новобранців посвятили до війська, дали настанови та навіть продемонстрували майстер-клас з рукопашного бою. Зброю! Покласти! Після посвяти до лав армійців хлопці мають останні декілька хвилин, аби попрощатися із рідними. Ростислава прийшла проводжати уся рідня. Та я думаю, служба скоро пройде в армії. Бо багато хто приходили, казали, що час де незамітно. Дуже пишаємося, гордимося нашим племінником, що відважився піти захищати нашу Україну, нас всіх захищати, і бажаємо щасливої йому дороги. Батьки кажуть, піти на військову службу – свідомий вибір їхнього сина. На цю подію хлопець чекав ще зі школи і попри відмовляння батьків, все ж наполіг на своєму. Він хотів ще за 18 років, вже шукав в інтернеті, як це зробити, щоб його скоріше забирали. Емоційним батькам нагадують, це призов до армії. Відтак далі столиці чи Одеси їхніх синів не відправлять. Призов розпочатий. Прохання в 10-денний термін звернутися у свої військові комісаріати. З собою мати військові документи, з собою мати медичні документи, якщо була якась хвороба, з собою мати, якщо одружений, свідоцтво про одруження, якщо дружина вагітна,
свідоцтво про вагітність. Додамо, що по поверненню за армійцями зберігається попереднє місце роботи. Також хлопці отримують одноразову матеріальну допомогу та повний соціальний пакет під час навчань. Загалом до війська цієї весни зі Львівської області повинні призвати 760 чоловік. Валерія Паненко, Роман Бучко. Правда тут. Керівника будівельної компанії «Ірок» затримали правоохоронці. Ігорю Микичаку офіційно вручили підозру у шахрайстві в особливо великих розмірах. Утім, наразі ні поліція, ні прокуратура офіційно не коментують цей випадок. Нагадаю, розслідування цієї справи триває від лютого 2018 року. Керівнику «Ірокса» інкримінують самовільне захоплення земельних ділянок під будівництво. Окрім того, його звинувачують у залученні коштів під зведення багатоквартирних будинків. Без отримання необхідних дозволів, землеопорядкованих документів та декларацій про початок будівництва. Ця компанія веде нелегальне будівництво за адресами вулиця Антоновича 1, Чевченка 418 та Тернопільська 42. Нові виборчі правила, нова рада. Слуги народу у першому читанні ухвалили проект Виборчого кодексу України. Голосування за новими правилами може суттєво змінити стандартний набір депутатів, які входять до Верховної Ради. Наші журналісти дізнавалися, як виглядали б парламентські вибори, якби вони відбувалися за новим кодексом. Виборча система, за якою ми голосуємо, змішана. Половину депутатів Верховної Ради обирають з мажоритарних округів, решту – за пропорційною системою з закритими партійними списками. Ця процедура неабияк вплинула на палітру народних обранців. Ця система, яка сьогодні є дуже неефективною, саме її запровадження в роки президентства Віктора Януковича дозволило йому створити керовану більшість у Верховній Раді, яка була однією із тих чинників, що країна сповзла у бік авторитаризму. Відповідно, цю систему потрібно міняти. Голосування ж 2019 року можуть відбутися за новими правилами. Згідно з новим виборчим кодексом, замість 225 мажоритарних округів буде 27 регіонів. Відтак, це зменшить можливість підкупу голосів виборців, бо ж забезпечити, до прикладу, увесь Львів гречкою депутатам буде важче. Мажоритарники значно гірше працюють у Верховній Раді, в тому сенсі, що оскільки вони часто самовисуванці, або на них партія не має прямого впливу, ряд реформ в Україні провалюється, зокрема, через те, що не вистачає голосів. Натомість, за нової системи, всі депутати будуть прив'язані під конкретну партію. Закон також передбачає бюлетені нового зразка. Тепер кожен виборець може голосувати за партію безпосередньо за одного з членів цього політичного об'єднання. Ви будете мати справу з вашими місцевими популярними політичними діячами. Крім того, ви будете мати вплив на те, хто саме з цих людей, кого вам запропонували, пройдуть у Раду. Власне, в цьому і полягає ідея відкритих списків. Вказувати у рапорті доведеться дві цифри. Якщо ж, уявімо, ви голосуєте за обранця під сьомим номером, то написати буде потрібно 07. Для того, щоб ніхто не зміг дописати у вашому бюлетені зайвого, ключове значення матиме явка. Тобто, чим більше людей прийде на вибори в тому чи іншому окрузі, тим більше депутатів від нього потрапить у Раду. Місцеві осередки партії стають значно сильнішими, оскільки всі вибори тепер будуть все одно виграватися для абсолютної більшості кандидатів у регіонах. Робота ваша нормальної партійної мережі означає для вас великий плюс і по загальній кількості голосів, і в конкретному регіоні. Також завдяки цій системі українці зможуть перевірити політичні партії на порядність. Людям, які є з недоброчесною репутацією, їм все одно треба буде йти в якусь партію, балотуватися від якоїсь партії. Вони не зможуть йти самовисуванцями і саме буде видно, а яка партія буде готова брати в свої списки там відвертих корупціонерів. У листопаді минулого року Верховна Рада ухвалила в першому читанні проект Виборчого кодексу. Пізніше депутати подали до нього 4000 правок. До цього часу виправили лише меншу частину. Відповідно, проведення виборчої реформи поки залишається у підвішеному стані. Юлія Янішевська, Дмитро Кривенко. Правда тут. Підприємці, які заборгували працівникам зарплату, залишаться без майна. Спеціальні органи Державної виконавчої служби уже конфісковують у горе бізнесменів власність і реалізовують її. А за отримані кошти повертають працівникам заробітну плату. Це підприємства, які працюють, діють, але забувають, що заробітна плата – це є власність працівника і накопичують таку заборгованість. На сьогоднішній день по Львівщині ми маємо 24 підприємства, які мають заборгованості перед своїми працівниками на суму більше як 23,5 мільйони гривень.
Висловити пошану молитвою, а не штучними квітами. Церква наполегливо закликає прихожан відмовитись від пластикових букетів. І не лише із релігійним підтекстом, а й з екологічним. Детальніше про пам'ятну атрибутику напередодні поминальної неділі дивіться далі у випуску. Ритуальна атрибутика хоч і не ошатна, втім попит має. Аби не йти до могил з порожніми руками, люди беруть з собою квіти, вінки, букети. І здебільшого усе це штучне. Пані Надія продає такі пластикові прикраси вже 15 років. Каже, в першу чергу намагається догодити клієнтові, а все інше залежить вже від його фінансових можливостей і свідомих поміркувань. Ну, хто ходить частіше на цвинтар, той живі купляє, а хто ходить там раз в рік, то пластикові. До слова про ціни. В той час як штучна гілочка коштує щонайменше від 12-15 гривень, живу квітку можна придбати за 10. Та за словами продавчині, лінь людей порпатись у землі і породжує попит на штучне. Втім, екологи категорично проти таких діянь. Адже після дощу чи надвисокої температури повітря такі квіти втрачають свій товарний вигляд і дуже швидко опиняються на смітнику. Так як їх не можна переробити, здебільшого цвинтарну атрибутику спалюють або взагалі закопують, що неабияк шкодить довкіллю. При спаленні пластмас відбувається при процесі згоряння, відділяються канцерогенні речовини, і люди, які перебувають на кладовищі, люди, які живуть безпосередній близькості, повинні тим дихати. Проти вінків і штучних квітів виступають і священики. Зазначають, якщо немає можливості доглядати за живими квітами на могилах рідних, доцільніше вже обійтися без них. Найкращою згадкою для померлих буде ваша молитва, аніж мертве цвітіння китайського виробництва. В штучних квітах, як ми знаємо, немає життя. Вони є мертвими, а людина, котра приходить на цвинтар, котра приходить до своїх рідних, котрі спочивають в цій могилі, молиться до Милосердного Господа про життя вічне для своїх рідних, близьких і знайомих. Отець Микола Пришляк зазначає, священики навіть оголосили цілу інформаційну кампанію. Та банери із закликом відмовитися від штучних квітів розвішували навіть безпосередньо біля цвинтарів та магазинів із відповідною символікою. Втім, не всюди такі інформаційні афіші затрималися довго, адже зацікавлені сторони швидко позбулися подібних агітацій. Валерія Паненко, Юрій Кість, Роман Бучко. Правда тут. Заквітчений Львів. І з приходом весни містяни прикрашають рослинами свої будинки та придумують цікаві ідеї оформлення відкритих терас. Відтак, щоб відзначити мешканців, які по-особливому дбають про красу рідного міста у Львові, оголосили конкурс на найкращий літній майданчик, балкон і підвіконня. Триватиме він до 3 травня. До того часу власники озелененого вікна чи фасаду можуть надсилати світлини своїх творінь на фейсбук-сторінку гарячої лінії міста. Преміювати переможців будуть 5 травня. В результаті отриманих лайків, коментарів чи запропонованих фотографій у фейсбук-групі буде вибрано переможця, а також комісією буде, власне, обстежено і вже відбито підсумки цих переможців. Обережно, кліщі. У весняно-літній період небезпечні павукоподібні розпочинають атаку. Ці комахи підстерігають як людей, так і тварин чи не на кожному кроці і викликають небезпечні недуги, серед яких і хвороба лайма. Як захиститись від членистоногих кровопивець, дізнавалися наші журналісти. Кровопивці знову вийшли на полювання. Наталя пригадує, як до її маленького сина вчепився кліщ. Тоді вони гуляли в парку. Витягували членистоногого самостійно. У нас просто вдома живе медсестра, і вона нам допомогла. Просто закручували ниточку і потім його так витягували. Кліщі відчувають свіжу кров навіть за 10 метрів. Підчепити кровопивцю можна на прогулянці у парку, йдучи на роботу чи відпочиваючи десь у лісі. Додому небажаного гостя можна принести навіть з букетом квітів. Найбільш ймовірно втрапити у лапки цих комах з квітня по вересень. Стараюся, коли виходжу, допустимо, навіть в парк, коли йду до університету, якось обстежувати своє тіло, там максимально так само голову там перевіряти. То чисто фізично видаляємо, якщо він з'явився. А вмієте його видаляти? Ну, залежно від того, куди він потрапив. Якщо він потрапляє на такі небезпечні місця, наприклад, на голову, то все-таки до лікаря звертаємося. А якщо на ручку, ніжку, то самі намагаємося дати раду. Аби напитись крові, кліщі присмоктуються до шкіри за 15-20 хвилин. Укус комахи практично безболісний. Та згодом з'являється припухлість, свербіж, почервоніння. А сам кліщ щоразу збільшується у розмірах. Ці членистоноги переносять хворобу лайма, кліщовий енцефаліт, небезпечні для людей та піроплазмоз для тварин. Однак видаляти комаху самотужки аж ніяк не варто.
Якщо це зробити в перші 72 години, то майже на 80% знижується ризик інфікування. Якщо все ж таки людина не звернулася своєчасно по допомогу, що робити далі? Тоді варто приблизно через місяць часу знову ж підійти до інфекціоніста, який скерує на обстеження, щоб по крові визначити, чи є збудник в крові, чи його немає. Цьогоріч на дослідження до Львівської лабораторії принесли вже з десяток сезонних кровопивць, двоє з яких виявились з хворобою Лайма. Та й від незаразних кліщів можуть виникнути серйозні ускладнення у роботі нервової системи, серця та суглобів. Щоб вберегтись від цих небажаних друзів, потрібно штани заправляти шкарпетки, сорочку в штани. Відкриті частини тіла можна обробити репелентами. Продаються в торгових мережах в необмеженій кількості. Треба після кожного відвідування лісу чи парку обов'язково оглядати себе, своїх близьких. Окрім цього, варто використовувати засоби для відлякування кліщів – репеленти. Якщо ж ви таки знайшли на собі кровопивцю, то після видалення комахи місце укусу змастіть розчином йоду, спиртом або одеколоном. Івана Галайко, Сергій Медведів, «Правда тут». Боротьба за Кубок Героїв. У Палаці спорту Галичина завершилися фінальні футзальні матчі серед бійців АТО, які повернулися із зони бойових дій. Хто ж виборов золото і став чемпіоном – далі у сюжеті. Фінальний двобій турніру видався доволі однозначним. Футзалісти, які представляли Академію сухопутних військ, розгромили команду військової служби правопорядку. По закінченню рахунок на табло 6-0. Як зазначають академіки, постійні тренування та воля до перемоги – це секрет їхнього успіху. Ну, у нас постійне завдання стоїть тільки на перемогу, так як наша команда участвує в чемпіонаті Львівської області, участвує в чемпіонаті інших силових структур. Вона є чемпіоном серед цих силових структур України. Тому перемога академіків особливого здивування у вболівальників не викликала. А от працівники служби правопорядку срібному кубку також радіють. Зізнаються, що грати проти більш молодих гравців важче. Та й на тренування в них немає часу, тому те, що вони вийшли до фіналу, гравці вважають подарунком долі. Пару разів на рік збираємося тут. Я думаю, що це великий успіх для нас. Ми, може, не рахувалися фаворитами цього турніру, але, як то кажуть, темна конячка. Після почалося урочисте нагородження, на якому також відзначили найкращих персоналів Кубку Героїв АТО. Кращим бомбардиром судді обрали Дмитра Можейко з Академії сухопутних військ, а найціннішим воротарем – Ярослава Барана з команди суперника. За кубок боролися 12 команд, гравці яких безпосередньо брали участь у бойових діях на сході України. Ми як громадська організація більше тільніше спілкуємося саме з керівниками військових підрозділів і хочемо, щоб такі турніри були традиційними, щоб можна було психічно розвантажувати саме військовослужбовців, учасників АТО, які ветеранів АТО, людей, які небайдужі. До слова, Кубок Героїв АТО у Львові розігрують уже другий рік поспіль. Давид Берішвілі, Григорій Сюськін, «Правда тут». Ось така крапка цього дня. Випуск новин від наших журналістів добіг кінця. Я ще з вами не прощаюся, а лише кажу до зустрічі. Закон – сила, порядок. Саме з таким лозунгом до Львова прибув народний депутат Сергій Мельничук. Нардеп вважає, найбільшою проблемою країни є недотримання норм Конституції, прав і свобод громадян та правління олігархів. Та політична еліта, яка наразі є, вона одна одну міняє 26 років, і вона нам зосталася у спадок від Радянського Союзу. От вони узурпували владу, і вони не хочуть віддати цю владу. От саме за це стояв Майдан. За зміну конституційного ладу, щоб народ міг управляти в країні. Зараз народ не управляє. Натомість, на думку депутата, роль українців, які повинні бути рушійною силою держави, спустили на нівець. Саме українці, згідно Конституції, вони мають бути основним джерелом влади, а не президенти, які, фактично добираючись до верхівки, починають кожен під себе переписувати Конституцію, узурповувати владу.
Разом з фахівцями та активістами нардеп обговорив проблеми регіону та захисту громадян, а також запропонував шляхи їх вирішення через суспільну правову мережу. Насамперед, переконаний депутат, в Україні потрібно підготувати нову кваліфіковану політичну еліту. Тож за його ініціативи по всій країні вже створюють спеціальні навчальні центри, де й готуватимуть нових чиновників. Також одним із найважливіших факторів розвитку України, на думку Сергія Мельничука, є власне зміни в недосконалому законодавстві. На мою думку, має бути нове законодавство, нова конституція. От конституція, в якій ми пропишемо, щоб одна була одна гілка управлінської влади. Тобто не має бути два інститути, які правлять країною, тому що їхнє правління призводить саме до тієї війни, яка є всередині країни. Тобто це має бути вертикаль або президентська, або парламентська. Нині політичний діяч працює над створенням першого комітету захисту Конституції України саме у Львові. Адже місто Лева здавна вважають колискою української ідеї та патріотизму.